якщо ви не розумієте цієї атестаційної комісії, ці питання підставити на цій атестаційній комісії. Тому що жодне запитання, яке поступало з моєї діяльності як керівника поліції, згідно посадових інструкцій, взагалі не ставилось. Ставилось питання, яке не має взагалі ніякого відношення до службової діяльності. Ставилось питання суб'єктивне. За що я побудував будинок, де працює жінка, скільки в мене дітей, скільки дітям років, скільки я витрачаю грошових коштів в рік на утримання своєї сім'ї, скільки я витрачаю коштів на харчування, скільки я витрачаю коштів на дітей, інші питання, які взагалі не стосували службової діяльності. І тому я це рахую рішення не конкретним, не коректним, неправильним, упередженим і суб'єктивним щодо мого проходження. Тим більше, що тести на загальні навички професійної діяльності, по професійній діяльності я набрав 37 балів. По логіка і інших ці питання набрав 36 балів. Загалом 73 бали. Це повністю прохідний бал. Скажіть, коли ви знайомі з інформацією, яка була розміщена на сайті МОНГЕВСКО, про те, як відбувається атестація, про те, які комісії будуть враження, зокрема? З комісіями нам не давалося змоги ознайомитися, а вже самим складом комісії, безпосередньо, наприклад, нас, по-моєму, на 10 годину покликали, це вже коли ми зайшли, це перед дверима висіло, вже коли ми зайшли, склад комісії. А скажіть, будь ласка, чи ознайомили у вас члени комісії, значить, з вами право, з вашими правами і обов'язками? Ні, чи розписувалися? Не ознайомили, не усно, не письмово, ніде я не підписувався і усно також не погоджувався. Разом з тим, що вважаючи на ті порушення, які були допущені членами атестаційної і апеляційної комісії, ми все ж таки просили суд даної ситуації, значить, задовольнити наше рішення. Ми вважаємо, що комісії колегіальним органам наділена повноваженнями проходження співбесід поліцейських, яка фактично визначає відповідність за мені по статі, вона має повноваження дискреції, тобто фактично вона має право задавати будь-які питання, не лише питання щодо службової діяльності, але інші питання, які стосуються взагалі проходження служби, про те, як фактично проживає особа. Вона має право шляхом голосування за або проти приймати відповідне рішення, одне з чотирьох, які відображені в комісії та у самому законі. Тому вважаємо, що порушення норм законодавства з приводу з боку комісії не порушено жодним чином. Оскільки саме цей орган, який утворений при будь-якому територіальному органі поліції, має саме таке повноваження, і воно не може бути передане або відібране іншим державним органам. Рішення комісії вважаємо законним і те, яке відповідає вимогам статті 87 інструкції, зокрема, тому позик прошу відмовити повністю. Суд постановив адміністративний позов задовольнити повністю, визнати протиправним та скасувати рішення атестаційної комісії номер 6 головного управління Національної поліції Донецької області, оформлене протоколом ОП номер 15/4023/34/2018/503/533 від 18 лютого 2016 року та рішення апеляційної атестаційної комісії Західного району номер 2, оформлене протоколом ОП номер 15/4039/73/2018/533 від 25 лютого 2016 року.